Вечір, любі хлопчики та дівчатка, вітаємо вас на програмі «Кольорові сни». У студії ведучі Людмила Іванівна та я, дівчинка Оленка. Людмила Іванівна, а яку ми казку сьогодні будемо читати нашим телеглядачам? Оленко, давай почитаємо нашим телеглядачам казочку, яка називається «Рікі-тікі-талі». Ой, це дуже гарна казочка англійського автора Річарда Кіплінга, який жив з 1865 по 1936 рік. Я читала. А хто такий тоді, скажи, Рікі-тікі-талі? А це був мангуст. Мангусти – це порода пацюків, розповсюджена в Індії. І ось, малята, одного разу, коли була повінь, потік виніс мангуста з нірки і поніс уздовж рову. Він борсався у воді, аж поки не зачепився за жмуток трави, який плив поруч, і так тримався за нього, поки знепритомнів. А коли отямився, то відчув, що лежить на сонечку і в садочку, а якийсь хлопчик каже: «Гляньте, мертвий мангуст!» «Ні, – відповіла мати, – візьмемо його та обсушимо!» Як тільки мангуст обсох, скочив на плече хлопчика, якого звали Тедді. «Не бійся, Тедді, – сказав батько. Мангуста малята нагодували. Він залюбки посидів у всіх на колінах, побігав по кімнатах, пішов спати. А вранці, коли прокинувся, вирішив піти в садочок і подивитися, хто є що. Там жили Дарзі, птах Кравчик та його жінка. Вони облаштували собі чудове гніздечко. Пташки сиділи на його краєчку і плакали. «Що трапилось? – спитав Рікі-тікі. «Страшне нещастя, – відповів Дарзі. — Одне з наших пташенят учора упало з гніздечка і його проковтнув Нах». «А хто такий Нах? – спитав Рікі. Птахи нічого не відповіли, перелякавшись, порозліталися, бо в густій траві, малята, почулося сичання Нага, великої чорної кобри. «Ти питаєш, хто такий Нах? Це я, бійся мене!» «Ось як! – відповів Рікі, і його хвіст наїжачився. — Гадаєш, можна їсти пташенят, які випали з гнізда? Ззаду зацвірінькали пташки!» Рікі тільки малята зрозумів, що поруч небезпека. Він підскочив і побачив під собою нагайну, злу жінку Нага. Вона підкралася і хотіла малята вкусити мангуста. Але той втік, і вона лише сичала із злості. Мангуст спробував її вкусити, але лише поранив. Змії зникли в траві. Увечері, коли мангуст йшов спати, під вікном почув, що хтось шепочеться. Це, малята, був Нах із нагайною. «Коли в домі не стане людей, – говорила нагайна, – мангуст теж піде звідси. І садок знову буде нашим. Першим укусиш батька Тедді, а потім повертайся до мене і разом уб'ємо Рікі-тікі». «А яка нам користь з того, що ми уб'ємо людей?» «Величезна! Коли тут не було людей, не було і мангустів. Коли на динній грядці вилупляться із яєць наші діти, їм потрібний спокій і затишок». «Ой, про це я не подумав, – відповів Нах. — Гаразд, я йду. Я вб'ю людей, і тоді мангусти підуть геть звідси». Рікі-тікі аж трусився з лютій ненависті. З отвору з'явився Нах, спочатку голова, а потім і тіло величезної кобри. Якщо вкусити Нага за хвіст, нічого не дасть. Треба братись за голову. І він стрибнув, прокусив її зубами.
Кобра малята почала кидатися і розкидати все, що було навколо. А Рікі тільки стискав щелепи все міцніше і міцніше. Від шуму малята прокинувся великий чоловік, батько Теда. Він прибіг з рушницею і вистрелив, влучив Нагові якраз під каптур. Зміїна голова більше малята не ворушилася. Чоловік промовив до жінки: «Поглянь, наш мангуст врятував нас усіх». «Молодець, мангуст! Людмила Іванівна, а давайте зробимо з паперу героїв цієї казки, щоб малята могли її розповідати вдома разом із старшими». «Гаразд, Оленко. Малята, підготуйте на завтра ось такий квадрат. Ми з вами зробимо героя, одного з героїв казки Річарда Кіплінга, кобру. І ви не забули? Ми нагадаємо Зеленкою, підготуйте на завтра ось такий квадрат. Ми розпочнемо робити героїв з казки Річарда Кіплінга «Рікі-тікі Таві». А розпочнемо ми з кобри. І ще намалюйте нам фрагмент цієї казки, яку ми сьогодні не завершили читати. Свої листи, малята, насилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А переможець що дістане, Ленко? А переможець отримає призики і сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки. І в додачу, звичайно, ви отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!